в органах внутрішніх справ вже близько 15 років. З 2017-го працюю з криміналістом-спеціалістом. Обрав саме цю професію, бо ще в дитинстві пам'ятаю моменти, коли дивився фільми, як розслідували злочини, і мені було цікаво, як це відбувається. Ми працюємо по всій Чернівській області, де трапляється тяжкі або особливо тяжкі злочини. Ми виїжджаємо на ту територію і надаємо допомогу. Влітку 23-го року проходив навчання. Нас навчили керувати безпілотним літальним апаратом. Зараз технології розвиваються і не все можна зазняти з фотоапарата або відеокамери. Є такі місця, які фізично не дістати з землі, скажімо так. І для цього потрібна зйомка з літального апарату. За допомогою дрона можна знімати з відстані 50-100 метрів. У 3D-моделювання це злітає дрон, робить серію фотографій з перекриттям. І потім програма склеює ці фотографії у готовий об'єкт, 3D-об'єкт, який можна рухати, повертати з різних боків, оглядати даний об'єкт. Даний об'єкт потім може бути використаний як доказ. Є спеціальні програми, які допомагають відкривати даний об'єкт, працювати з ним, робити заміри на даному об'єкті.